пункті пропуску Гоптівка Харківської митниці попереджений намір незаконного ввезення громадянином України, який рухався на особистому авто з Російської Федерації зеленим коридором, валюти у загальній сумі 7,3 мільйони російських рублів, що переміщувалися з приховуванням від митного контролю. Представники прикордонної служби в ході проведення огляду легкового автомобіля «Део Ланос» виявили валютні цінності у технічних порожнинах автомобіля та в боковій кишені жіночої сумки. Вартість предметів порушення склала в еквіваленті за курсом НБУ понад 80 тисяч євро. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил за частиною першої статті 483 Митного кодексу України. У відношенні громадянина складено протокол, валютні цінності вилучено.